Мирного неба нам всім. Я з України. Так. Чим пою козенят і як? Тут в мене молоко. 1,5 літри. Не знаю, видно, не видно. Це козячі відра, козенят. І ті, що старі кози їдять. Так. Тут в мене ось така каша. Кукуруза з пшеницею меляна. От, і сироватка. Ось таке пиття. Значить, зараз сюди долю ще стільки молока, те оцеї каші, як молока, і напоїм ось таких ахламонів трох. Ті, що від Люськи, вони п'ють з молоком ось таку кашу. Не знаю, чи мені вийде вам показати, як я їх пою. Бо це щось страшне, вони на голову лізуть. Треба двома руками відра тримати. Я троє зразу пою. Одне окремо п'є, а двоє разом п'ють, бо їх троє. То в мене руки зайняті. По одному не виходить мені поїти. П'ють вони прекрасно, тільки подай, як то кажуть. От. Зараз налю, закалатала, тоді покажу далі. Так. Наляла, закалатала. Так, то одному, це двом порція, тому що трошки треба. Я точно не міряю. Ось так, розділила. Це буде одно пити, це буде двоє пити. От. Зараз я візьму ось цього. Три ахламони. Це перший, це другий. Не видно, бо я телефонні світла не включила. Це третій, от його. А тоді четверо більших будемо поїти. Ну, напевно, що я зняти не зможу, бо то буде ціла катастрофа. Ну, не знаю. Попробувати, попробую. Може, тут коло бочки тако сяду. Ложимо на родно телефон. І може мені вдасться зняти. Так. Тут двоє. Що не фокусує чогось. А що таке зараз? О, тут двоє хлопці, коза і козел. А тут один весь час хлопці. Вони весь час по парах так і п'ють. І вони навіть знають, що трес, котрої сторони має пити. Тепер ті старші, шоколадка і зірка, п'ють разом. А тих двоє других п'ють теж разом. Шоколадка зіркою з тієї сторони п'ють, тих двоє Лисько і Красуня, вроді так Наталя її назвала, я не помню, не буду брехати, Красуня вроді, п'ють з тієї сторони, де той. Вони так всі по двох, вони знають, що вони так мають пити, і вони так п'ють. Так, ви вже допиваєте, да? Вже боретеся. Бореться хто сильніший. Так, ладно, бо треба відро тримати, бо зараз вивернуть мені. Так, ось так мені п'ють стюардеси. Мій малий п'є. Та пішла вперед, вона весь час нап'ється, поп'є там щось поглядить. А тоді приходить тільки кашу їсти, та що на дні останеться. Вона... Ну-ну-ну-ну-ну, шоколадка, зірка, переверните, не буяньте. Так, мимра, іди їж, він вже надпив. Тут же каша зверху, ходи. А тоді вона нагадується їсти, бо вона тільки хоче каші. Такого вона не хоче, кобила вредна. Так, ладненько, бо вже відро розвалюють обидві. Ось так вони попили. Зараз я піду їм досиплю зерна, бо вони з'їли. Вони ото поп'ють, і я їм досипаю ще зерна, вони ще їдять. Ну, зараз я досиплю, покажу, бо казали показати все. Що вони їдять, сіно коло них лежить. Ну... Фокусуватися не хоче. І зараз їм ще дам зерна. Вони вже, бачите, вже зірка стоїть, чекає коло корита свого. Зараз насиплю, покажу. Так, ось таке зерно. Ось сюди в кориту. Зараз я виберу те сіно, що вони туди на...
понакидували. А, дивіться, вже браття вся вкупі. О. Все. На руки не беру нікого. Все. Зірочка, йди їч. На руки не беру нікого, кицю моя. Ти моя мазулька, йди їч. Е? Мазулька, Любина. Козулька така. Ну все, йди хамкай. Ну, за тебе мови нема, козу малу. Йдіть їжте, дивіться. Бачите, он там зернце їде, йди. Йди, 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 йди. Йди наминай, бо останеться без зерна. Зараз будеш кричати, що зерна хоче. Отак, пхай носяру. Що ж воно? А ось тут кусувалося. Ось так. Вони наминають, закусяй зерном. Зірочка, йди, йди, їдь, йди. Носа в кашу повимашувала, кашки наїлася, ти ще чекаєш, щоб тебе помурзати. Ти зараз влізеш туди, я тебе знаю. Вона підходить, під жопу котре-небудь лобом підняла, випхала з корита. І тоді пішла їсти. Здоров, здоров. Здоров, здоров, мала. Що, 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 що ти тею ногою дереш? Ну, покажеш, як ти достаєшся до зерна, ні? Ти не хочеш. Що ти мене гарбаєш ще? Що ти ще хочеш? Малі ахламони. Оце таке годування в мене кіз. В тамтих я напоїла тільки самим молоком. Вони ще п'ють по пів літри. От, а ці вже п'ють таким способом. Так, так, так. На тебе тільки увагу одного краля, такого принца і краля. Ага. Так, полізла зірка. Полізла. Щось в неї нема настрою випихати нині, да? Я хочу показати, як ти козенят випихаєш з корита. А ти не хочеш, да? Ти стісняєшся, так? Стидаєшся, моя пані. Ой, ти моя пані вредна, так? Ай, ти моя мазуля. Козуля така. Що ж ти хочеш? Вона хоче на руки. Я її на руках не тримала. І вона хоче на руки. І все. Ай, ти така моя. Маська така. Я тебе теж люблю, козьол. Я вас всіх люблю, ви мені хороші. Та я то такі діла. Ладненько. Всім гарного дня. Миру, здоров'я. Дай Бог нам скорішої перемоги. Хай Бог нам допомагає. І всього всім найкращого. Удачі. Не забувайте поширювати відео, не забувайте підписуватися, хто ще не підписався. І будемо спілкуватися. Чую, Пушок, чую, чую, ти прийшов. Дивіться, дивіться, лапкою дістає. А, то ти Чернишк? То ти прийшов. Ти диви, який ти грамотний вже. Да? А ти зараз. Зараз налю свіжого молока. Бо те, що вже осталося, вони пити не будуть. Вони тільки тепленькі. Ось це такі діла. Так що всім мирного неба. І дай Бог нам скорішої перемоги. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі в слідуючому відео!